Ми зараз на перехресті вулиць 15 квітня та Купчинського. Тут зараз працівники водоканалу ліквідовують аварію на водопроводі. Вони шукають, де саме прорвало трубу. За словами начальниці каналізаційно-водопровідних мереж Тернопільводоканалу Ганни Загородної, трубу прорвало о 6 ранку. Виникло пошкодження на водопровідній мережі діаметром 300, яка забезпечує водопостачанням оцей мікрорайон Корольова, Стуса, Купчинського. І виїхала наша аварійна диспетчерська служба, перекрили ділянку, на якій виникло пошкодження, внаслідок чого залишилося без водопостачання тільки два будинки. Це 15 квітня 4, 15 квітня 8. А решту мешканців ми забезпечили з другої мережі водопостачанням. Ну, бачите, утруднюється робота тим, що водопровід проходить на глибині до 5 метрів і ще й під дорогою, так що ми ще зараз не можемо точно вияснити, чи під дорогою пошкодження, чи тут. Ескаватори, машини вивозимо, це бо тут глибина і земля мокра, розмоклий ґрунт, ми вивозимо на відстані, щоб тут не розкидати землі. Рух на перехресті вулиць 15 квітня та Купчинського не перекривали, розповіла Ганна Загородна. На вулиці Кривоноса 7 також прорвало водопровід. Без води залишилися будинки з непарними номерами. Зараз працівники Тернопільводоканалу ліквідовують аварію. На місці працівники Тернопільводоканалу, які ремонтують трубу, ситуацію на камеру не коментують. Тернополянка Віра Патрик живе в будинку на вулиці Кривоноса 7. Жінка розповіла, з якої години в її квартирі немає води. Після 9 години. А потім я підійшла, бачу, що там прорвало трубу. Так що і вчора була вода, і сьогодні зранку. А поки що нормально, якщо довше, то цей. А ні, ми можна купити воду, так що тут не проблема. На вулиці 15 квітня працівники Тернопільводоканалу планують завершити ремонт до 22 години. На вулиці Кривоноса – до 15-ї, повідомила Ганна Загородна. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.